22 травня в спорткомплексі Міжнародної академічної школи Одеса стартує чемпіонат України з комбат ICU. Змагання пройдуть за підтримки президента Національного університету Одеська юридична академія Сергія Ківалова. Напередодні чемпіонату проводилося обов'язкове фінальне зважування спортсменів на базі боксерського клубу Академія боксу. Сьогодні в боксерському клубі Академія боксу проходить взвешивання на чемпіонат України по комбат ICU. І сам чемпіонат пройдет уже завтра в Международной академической школе Одесса на Академической 30. Данный вид спорта он охватывает множество дисциплин и развивается стремительными темпами. Только в 2017 году мы начали совместно работать. И уже в этом году федерация была признана национальной. Комбат ICU был признан национальным видом спорта. Это очень важно. Это стимулирует спортсменов дальше развиваться. На зважування перед змаганнями приїхали спортсмени чи не з всієї України. Київська область, Херсонська, Житомирська, Одеська. Як розповідають організатори, кількість зареєстрованих учасників вже перевищує 200. Також головний суддя турніру пояснює, що зважування – це обов'язковий етап підготовки до чемпіонату, який затверджений регламентом. Адже саме зважування визначає, в якій ваговій категорії виступатиме спортсмен. У нас сьогодні на базі спортивного клубу Академія боксу на території Юрі-академії проводиться взвешування спортсменів, учасників чемпіонату України по комбат-самозащиті ICU і чемпіонату фізкультурно-спортивного общества «Спартак» Житомира, з Дніпропетровської області, Херсона, з Київської області, багато спортсменів з Одеської області, ще багато спортсменів їдуть нам з Львова. Боксерський клуб «Академія боксу» також висуває своїх спортсменів на змагання. Відібрали п'ятірку кращих. На жаль, один з них напередодні чемпіонату отримав травму на тренуванні. Боксерський клуб «Академія боксу» також виставляє свою команду на чемпіонат України по комбат ICU в різних дисциплінах. Це і боротьба, і бокс, і кікбоксинг, К1. Наша команда представлена 5 людьми. К сожалению, один наш спортсмен травмировался, но мы рассчитываем тоже занять серьезные места, и я думаю, что нашу команду ждет успех. Крім того, спортсмени зазначають, що на базі боксерського клубу Академія боксу створені всі умови для якісної підготовки до чемпіонату. Було встановлено новий ринг, тренажери, інвентар, а також проведено опалення, світло, щоб і в зимовий період молодь мала можливість тренуватись у комфортних умовах. У нас есть все необходимое для тренировок. Нам предоставлены груши, перчатки, бинты, ну, скакалки, все. Отличное покрытие благодаря поддержке Сергея Васильевича Кивалова. У нас такой вот клуб. На самом деле в университете это вынесло, скажем так, на приоритет, потому что наша администрация очень заинтересована в том, чтобы наша молодежь, как правило, была очень здоровой. Это очень важно, и сама молодежь это очень хочет. Как мы видим, ребята очень стараются и прилагают все усилия для того, чтобы просто достигать реальных результатов и быть только первыми. Підготовка до чемпіонату проходила не тільки в залі та на тренуваннях. Спортсмени дотримуються спеціальної дієти, проте в кожного вона індивідуальна та особлива. Рацион, звісно, есть ущемление маленькое в еде, поэтому где-то голодали, где-то не допивали. А сейчас вот все. Сейчас весились все наши ребята в весе. К сожалению, один наш травмировался на тренировке. Так получилось, порвал связки, поэтому ждем его восстановления, и он еще тоже себя покажет. В чемпионате Украины с комбата ICU візьмуть участь понад 200 спортсменів. Зазначимо, що минулого року даному виду спорту було присвоєно статус національного.